історія української родини, ну, поки що, проміжний такий звіт про проєкт, який почався, ну, доволі давно, але за обставинами дуже цікаві ситуації відносно розвитку самого проєкту. В чому сутність? Одна із родин, тобто, одразу скажемо, що це особисті зв'язки, тобто це родина моєї мами, і прізвище, до речі, українською Часник, хоча Чесники, за записами і так далі. Вони мешкали у селі Журавка, це, ну, зараз, до того Чернігівщина, пізніше Сумщина, і, тобто, це голова родини Федір Арефійович, родина жінки – це Маменки. Але що відбулося? В 36-му році, ну, написано планове переселення, да? Після Голодомору з півночі України було багато сімей переселено. Тобто, в даному випадку, тобто, Чесноки, от, я не знаю, в повному чи не повному складі цих територій – це Полісся українське, тут ліси, тобто люди вижили, тому що була можливість збирати гриби, тобто ліс спасав. От. На центральній Україні відбувся Голодомор, і в 36-му році, ну так і вони вважають, планово переселені люди. Переселені вони були з півночі, поблизу Новгород-Сіверського, у населений пункт село Нова Прага. Історичне місце Нова Прага, колись там Катерина їхала, щось там їй сподобалось, вона, ну, багато де їздила, багато що бувало там. Імператриця російська, от, і була така назва Нова Прага, тут, до речі, був великий гарнізон військовий, от, і ці сім'ї от опинились тут. Так, і частково дехто, ну як там, за інформацією наших родичів, що потрапили після колективізації. Хоча не все зовсім так, але після колективізації один із наших, ну, нашої бабусі брат опинився на Далекому Сході, на території, яка зветься Зелений Клин. Ну, це про це окремо можна, є інформація там і так далі. Тобто ця сім'я переїхала. І, ну, це на даному фото, це наш дідусь і бабуся з дітьми. Родини були великі. От. І нещодавно, ну, наша це племінниця наша Тетяна, розпочалось таке дослідження. Ну, такі створення родоводу, родовід сім'ї за архівними документами. От. Напрацьовано багато матеріалів, вражає багато чого, є висновки певні відносно взагалі можливості доступу до інформації і так далі. Ну, зараз цей родовід виглядає приблизно таким чином, тобто поки що це, скажімо так, засади бази даних по родинних зв'язках і таке графічне представлення, хто що, хто, ну, традиційно, чоловік, те, що вражає, не було жінок, там, дві жінки у чоловіка, щось таке. В основному це була одна жінка, дуже багато було дітей. І зараз глибина – це 18 століття дослідження. От. І от на цьому відео ми бачимо, ну так, в збільшеному масштабі,
що собою уявляє цей родовід. Тобто, ну, якщо ми бачимо, 1769 рік і раніше. От, і все це, ну, за допомогою там графічних можливостей сучасних технологій, поки що так викладено. Це доволі цікаво і вражає, тому що, ну, от знайдені всі від ці відносини, ще раз кажу, завдяки роботі нашої племінниці, ми їй дуже дякуємо, Тетяні. От, так що робота продовжується, приймаються, ну, пропозиції відносно того, як це, цей проєкт там просувати і так далі. Робота виконана дуже велика, матеріально працювано дуже багато, тому. Дякуємо за увагу.